Обстрелы, разрушенные города и человеческие судьбы. Бывший мэр Дебальцево Андрей Бондарчук сменил не только прописку, но и профессию. Теперь он водитель столичного такси. И своим пассажирам рассказывает, что на самом деле происходит сейчас на Донбассе и как живут украинцы по ту сторону линии соприкосновения. Инна Мазуркевич расскажет больше. Коли почалася війна, я покинув окуповану територію, а потім почав шукати житло, тому що переселенці, вони постійно переселяються, постійно кочують. Багато переселенців міняють там дуже багато місць локацій. Я не можу дозволити собі міняти так багато локацій, тому що в мене троє дітей, і вони ж ходять в школу, там позашкільна освіта. І більше того, ви знаєте, що до 10 вересня включно в цьому році можна було міняти виборчу адресу. І 90 тисяч українських виборців скористалися цією можливістю і поміняли виборчу адресу. І я, і моя дружина поміняли виборчу адресу з Донецька на Київ. Андрей Бондарчук, бывший мэр, ныне неподконтрольного Киеву Дебальцево. У него три высших образования, история, право и государственная служба. Свободно владеет английским языком. Оце той наратив московский, який в Києві повторюється, що це був багатолюдний референдум. І я в будь-якій експертній спільноті, середовищі можу довести, що явка в Донецьку на референдум була лише 10%. В Маріуполі взагалі 2%. В 2014 году мужчина вместе с семьей переехал в столицу. Сейчас работает в популярной службе такси и с нескрываемой грустью рассказывает о начале боевых действий на Донбассе. Взагалі ничего не было. Ни грошей, ни житла. Тільки дуже велике бажання бути в Україні на вільній, на українській території. Більшість, переважна більшість переселенців вже не хочуть вертатися, тому що це ж 6,5 років вже. Ми обживаємося, наші діти виростають, вони вчаться, ми працюємо, моя дружина працює, ми взяли кредит на житло. Тобто ми обживаємося. А вертатися на територію, де ще 100 років будуть вибухати міни і снаряди, на территорию зруйновано, экономика там зруйнована. Работу бывший мэр выбирал не по статусу, а ту, которая даст возможность содержать его большую семью. У Андрея трое детей. Своим пассажирам, по сути, рассказывают, что на самом деле сейчас происходит у него дома, по ту сторону линии соприкосновения. Пасажири найбільш активні кияни і гості столиці. Це дуже багато іноземців. Це люди таких кваліфікованих спеціальностей. Це люди, які роблять економіку в нашій країні. Андрій говорить, ми, українці, в суеті не замічаємо самого главного. Ви перше покоління українців, яке живе на свободі за багато століть. Іноді от молодь не цінує це, тому що їй ні з чим порівнювати. Я 21 рік жив в Радянському Союзі. Я служив ще в радянській армії. Тобто мені зараз 50, і я чудово розумію, що таке Радянський Союз і що таке незалежна Україна. Тобто ми дуже щасливі, ми вільні, в нас демократична країна. Інна Мазуркевич, Руслан Білозьоров, Київ, твій дом.